Кенія вирішила дбати про довкілля. Уряд розробив програму, за якою до 2030 року в країні мають висадити 15 мільярдів дерев, стійких до посухи. Для того, щоб її реалізувати, кожного кенійця намагаються залучити до участі у цьому проєкті. Що саме придумали чиновники, дивіться далі у нашому сюжеті. Збудувати дім, посадити дерево. Утім, у Кенії одним деревом уже не обійдешся. Країна намагається впоратися з наслідками зміни клімату і небувалою посухою, тому уряд пообіцяв до 2030-го висадити 15 мільярдів дерев. А недавно оголосили кампанію «Посадити стільки дерев, скільки тобі років». На похороні 103-річної місцевої жительки садять 103 дерева. Це ініціатива фонду «Зелена Африка». Вона спочила у віці 103 років, і ми прийшли, щоб посадити дерева. Так ми віддамо шану її життю. Ще більше посадимо до початку сезону дощів. Наступного року на згадку про неї зможете посадити ще 103 дерева, потім ще 103. В окрузі Котуї річка зовсім висохла. Пітер і його друг шукають воду під землею, але поки що без успіху. Кенія, як і решта країн Африки, ось уже 3 роки потерпає від небувалої посухи. У цей період опадів подекуди не було взагалі. Пітер згадує, що в роки його юності річка була повноводною і ніколи не висихала. До того ж, через неї навіть траплялися повені. Тепер він щодня копає колодязь. Боїться, що його стіни незабаром почнуть обвалюватися. Колись давно ця річка текла цілий рік. Іноді її не можна було перетнути. Але коли люди почали неконтрольовано вирубувати ліси, річка висохла, і тепер ми копаємо на 2-3 метри, щоб отримати воду. Напевно, нам треба знову посадити дерева, які росли тут раніше. Сім'я Моніки Малонези бере участь у програмі відновлення лісів. Її 70-річний син намагається посадити якомога більше дерев. Я вже старий, мені 70, тож почну садити дерева відповідно до мого віку. 10-річна Вікторія – праправнучка Моніки. Треба дбати про довкілля. Потрібно зберігати воду для дерев. І дерева не треба рубати. Якщо рубаєте одне, слід натомість посадити інше. А цей розплідник створили за сприяння ООН. Тут вирощують дерева, стійкі до клімату Кенії. Різні дерева проживаються в різних регіонах неоднаково. Ми прагнемо подивитися, які з них добре ростимуть саме тут. Екологи також кажуть, що якщо повернути ліси, то легше буде зберігати і вразливі види тварин і птахів, які водяться в цій місцевості.